Чехословаччина прийшла до Ужгорода на 3 дні. Саме стільки жителі міста можуть знайомитися з традиціями країни в рамках фестивалю «Чеські дні». Організацією заходів займалися чеські партнери. Подібний фестиваль проходить тут вперше. Це ідея чеської сторони. Ми її підтримали, тому що ми входили в свій час в склад Чехословаччини, були її складовою частиною. Демократична влада була, і люди зібрали гроші і побудували пам'ятник Масарику, президенту Чехословакії. Свято стартувало з нагоди 100-річчя від заснування Чехословаччини. Закордонні сусіди, кажуть, глибоко поважають цю дату. А спільну історію Закарпаття та Чехії цінують, та добрі стосунки планують розвивати і надалі. У нас пов'язана історія. Сьогодні ми партнери України і Чехії вже не перший рік співпрацюють тут в Закарпатті. Сьогодні співпрацюють вже 6 краями Чехії. Це успішна співпраця, ми б хотіли продовжити цю роботу. Ну а святкові намети розгорнули на площі Народній. Тут презентують продукцію чеських компаній, національну їжу, кнедлики, деруни, ковбаски, ну і як же без чеського пива. Від нашого? Ну всім відрізняється. Чеське пиво і чеське пиво. Дуже гарно все організовано, дуже приємно. І ще з погодою підгадали, теж добре. Козел, Великопоповицький, досить хороше пиво чеське, коштує воно 45 гривень. Є чим поласувати і наймолодшим відвідувачам свята для дітвори особливо. Програма працюють аніматори і не тільки. На чеські дні в Закарпатті будемо малювати дітям на обличчі різні образи, які вони забажають. Це все для них безкоштовно, нам дуже тут подобається. Карикатуристи, ходуни, зі сцени тішать чеські музиканти, а поміж натовпу ходить пан Ян і на своїй шарманці веселить чеськими мелодіями. І о чому ця пісенька? Що? Що за мелодія, розкажіть? Ми тут, тому що ми друзі вже довго. Так що то не треба говорити. Чеські дні в Ужгороді триватимуть до неділі. Протягом дня гостей чекають смаколики та виступи музикантів, вечірнє вогневе шоу. Фестиваль такого формату проводиться лише в 3 містах світу – Брюсселі, Празі та Ужгороді. І жителі таку ідею тільки вітають.